Наталія, ви нас чуєте? Так, я вас чую, дякую. Вітаю вас і дякую за те, що погодилися з нами поспілкуватися. Отже, розкажіть нам трішечки більше про причини цих протестів у Будапешті. Чи це якась дуже конкретна причина, там ось ця справа з відставкою голови податкової служби, якої не сталося? Чи насправді причина більш масштабна і це невдоволення має якісь глибші корені? В Угорщині насправді досить цікава така ситуація для європейської країни. На жаль, зараз повністю констатується звернення демократичних свобод в Угорщині. Цей процес, наслідки якого ми спостерігаємо в громадському невдоволенні, він почався фактично з фінансовою кризою, тому що саме тоді уряд чинного прем'єра Орбана зміг сформувати парламентську більшість проурядову і отримати надзвичайну владу в країні, коли опозиція фактично стала нефункціональною. З того часу в Угорщині планомірно відбуваються дуже дивні речі. Так, зокрема, пішли утиски на свободу слова, коли всі ЗМІ фактично сконцентровані в руках крупних власників, друзів прем'єра. Пішли утиски на міжнародні громадські організації. Ви знаєте, для українки це дуже дивно, коли приїздиш наче в європейську країну і починаєш чути отакий постійний наратив в ЗМІ про те, що якісь погані, жахливі західні люди, європейці, американці приходять і диктують нам, незалежним угорцям, як нам треба розвиватися. Воно насправді дуже нагадує нашу дискусію часів Януковича, що нібито існують якісь погані західні сили, їхня змова проти Угорщини з її особливим шляхом розвитку. І всі ці події, вони періодично викликали занепокоєння пересічних угорців, але такої критичної маси не набиралося. Тобто у них були демонстрації проти звернення свободи слова, але вони не були надто велелюдними. І так сталося, що цієї осені, напевно, така точка кипіння була досягнута. Складно сказати, насправді, ця така екстравагантна ідея з податком на інтернет, чи вона була тактичним шляхом, кроком уряду, щоб протестувати, наскільки суспільне невдоволення є великим, чи це правда уряд у такій відчайдушній ситуації фінансової кризи вирішив поповнити бюджет таким чином. Але, тим не менше, в жовтні сталося так, що уряд Орбана оголосив, введення податок на інтернет, і це спричинило неймовірний сплеск. Тобто, насправді сталося подібно, знову ж таки, якщо можна проводити аналогії, ситуація до української, коли набралася критична маса всіх верств населення, які були чимось недоволені. Звісно, оскільки прозвучав інтернет, то молодь також підключилася, і наприкінці жовтня відбулася наймасовіша акція протесту тут в Будапешті. Такого не бачили років 10 вже, напевно, коли сотні тисяч людей вийшли на вулицю. Акція протесту була абсолютно мирна. І хоча організатори оголосили її як протест проти інтернет-податку, то насправді люди, які вийшли на вулицю, вони вигукували відставку уряду, відставку диктатору. Тобто, гасла пішли вже набагато більш загальні. І також, може, з нашої української точки зору було досить цікаво дивитися, що тут в Угорщині прапор Євросоюзу також є символом протесту. Тобто, фактично, цінності місцевого уряду Орбана протиставляються демократичним цінностям, і ЄС уособлює у собі всі ті цінності демократії, за яке все ж таки угорське суспільство, як виявилось, готове поборотися. Наталія, ще коли була угорська.
Там можна питання. Ви кажете, що був доволі мирний цей протест перший. Однак ми бачили, намагалися люди навіть вчора. Вони намагалися штурмувати будівлі. І я пам'ятаю, що коли був цей протест кілька тижнів тому, там теж, здається, вікна побили. Тобто, все-таки було відчутно, що є якісь радикальні настрої серед людей. Я хочу вас запитати, наскільки справді налаштовані протестувальники радикально, і у перспективі, чи цей протест може вилитися в якийсь більш системний, чи от просто один день постояли, попротестували і пішли додому? Ну, поки що в той протест, який був декілька тижнів тому, насправді купка людей, які закликали до якихось радикальних дій, була дуже-дуже маленька. І ну, весь настрій був дуже такий позитивний, мирний. Те, що відбулося вчора, воно отримує зараз неоднозначну дуже реакцію в самих протестних колах в Угорщині. Тому що більшість все ж таки налаштована на мирний протест наразі. Але, ну, ви знаєте, як в кожному протестному русі є і радикали, є і більш мирні якби групи. Але справа в тому, що от така реакція поліції з гумовими кулями, з сльозогінним газом, це вперше також з початку 90-х років, коли таке сталося в Угорщині. Тому, ну, для суспільства це, ну, я би не сказала, що це шок, але це така серйозна подія, яку зараз намагаються усвідомлювати і зрозуміти, що ж це означає насправді. Тут також точиться дискусія про те, що оці такі хуліганські дії протестувальників, наскільки це корисно для протесту або не корисно, тому що, ну, більшість людей все-таки, ну, дуже обережно ставиться до насильства, і, ну, є сподівання, що зміни в Угорщині можна буде досягнути мирним шляхом. Я поки що, чесно кажучи, не бачу підстав думати, що тут буде така революція, принаймні прямо зараз, тому що, ну, якби в Угорщині протест, він є перманентним, тобто між отим першим виходом і другим вчорашнім протестувальники намагалися влаштувати палатки, якісь маленькі пікети, але вони, ну, не користуються підтримкою. Знаєте, як він стоїть одненька палатка, там люди підходять, виходять. Ну, нема такої відчуття масовості і готовності людей дійсно поки що вийти на вулицю. Я думаю, що ми будемо спостерігати ближчим часом ще масові акції протесту, а наскільки вони переростуть зовсім в революцію, чи парламентським шляхом вдасться досягти змін в Угорщині, це ми побачимо. Наталія, ну і останнє питання. За межами Будапешта яка ситуація? Ми бачимо протести у столиці. В принципі, в столицях завжди, ну, традиційно, в більшості країн живе найактивніше населення, яке найбільше бере участь в там різних громадянських ініціативах. Яка ситуація за межами Будапешта? І чи підтримка Віктора Орбана в угорській, скажімо так, ну, не провінції, але не у столиці, вона залишається такою ж високою, як вона була раніше? Ну, справа в тому, що так, насправді підтримка правлячої партії поки що залишається досить високою, тому що в жовтні пройшли місцеві вибори, і вони показали, що партія Фідес набрала, ну, абсолютну більшість голосів. Тобто поки що про, ну, такі революційні настрої в глибинці говорити, на жаль, чи на щастя, я не знаю, ми, напевно, українці всі підсвідомо на боці протестувальників завжди. Але, ну, чи там просто проти Орбана, який дуже любить Путіна. Ну, так. От, поки що в маленьких містечках не спостерігається. Ну, принаймні, якщо дивитися на результати місцевих виборів, то зарано казати про великий протестний рух. Ну, і в самому Будапешті я би сказала, що, ну, ще досить довга дорога від таких разових акцій до якогось системного протесту. Тут в Угорщині та сама проблема, яка і у нас була, дуже слабенька опозиція. Тобто наразі немає такого суспільного лідера, який би організував протестний рух і якби очолив його. Це тільки також кристалізується. Ну, як ми знаємо, це може статися досить швидко, але, ну, побачимо. Дуже дякую.